Наприклад, якийсь подорожуючий турист або громадський активіст під час прогулянки в лісі може почути шум бензопили і перевірити, чи законна рубка, чи незаконна. Для цього потрібно зайти на сайт lk.ukrforest.com.ua через смартфон, забити геолокацію і написати, оприділити квартал, лісництво можна і дозвільні документи на лісозаготівлю. За словами Юлії Давидової, на сайті можна перевірити об'єм та вид рубки, а також хто є лісозаготівельником. Чи то вибіркова санітарна рубка, чи суцільна санітарна, від якої відходять лісівники. І також цей додаток дуже корисний для самих лісівників. До прикладу, якщо під час обходу десь лісівник не побачив рубку, а є самовільна, тобто незаконна рубка, якийсь турист може подзвонити або в поліцію повідомити, або тим же ж лісівникам, і можна упередити незаконну порубку лісу. Наразі на території Закарпаття не всі лісництва відображаються на карті, каже майстриня лісу Ужгородського лісгоспу Габріела Убержі. Мною виявлені недоліки в цій програмі, а саме на території Ужгородського району не всі лісництва нанесені на мапу, і неможливо відслідкувати у всіх лісництвах проведення рубок, але дозвільні документи на них розміщені на сайті. За словами Юлії Давидової, карти будуть доповнюватися усіма лісництвами. Олександр Курта, Іван Шимко. Новини на Суспільному.